Харківські ізвісті. Працівники заводу Шевченка знов протестували. Непочутими вони не залишилися. В обласній адміністрації заводчани обговорили з губернатором шляхи виходу підприємства з кризи та головну поточну проблему – борги зарплатні. Результат переговорів знає Олена Мітясова. Поки насущні проблеми завода Шевченка вирішували в обладміністрації, на площі Свободи заводчани розгорнули пікет. Сьогодні він, як і вчора, проходить незаконно. На його проведення акціянти заявку не подали і дозволу на це не отримали. Проте розганяти людей міліція не стала, лише відгородила їх від проїжджої частини. На розмову з мітингувальниками вийшов заступник губернатора Євген Савін, але йому обурені шевченківці навіть слова сказати не дали. Ви вже все мені розказали. І вам відповіді не на останню роль у тому, що шевченківці не стали слухати представників адміністрації, зіграла участь у пікеті зелених активістів. Вони вже за звичним для себе сценарієм підбурювали людей до протистояння. Використання цієї ситуації людського горя в лічних політичних кон'юнктурних цілях, ну це просто неморально. Пострікати легко, використовувати горе людей легко. Предложить реальную программу действий по выходу этого завода из кризиса, вот что сегодня надо. Еще раз говорю, проблемы завода возникли при той власти, которая сегодня стала оппозицией. Так, кашу на заводе заварили попередника, розхльобувати її доводиться нинішній владі. Обласні чиновники розглядають всі ймовірні шляхи порятунку держпідприємства. Основні з них і обговорив губернатор з заводчанами. Було прийнято рішення створити ініціативну групу. Эта группа будет постоянно находиться в контакте с губернатором, с его заместителями по выводу завода из того фінансового положення, яке ми знаходимося. Бачення, як вивести завод з кризового становища, у чиновників є, підсумували заводчани. Передусім, це оптимізація штату працівників на підприємстві та осучаснення виробництва, згідно якого вже і сформовані замовлення. Ми з допомогою наших стабільно працюючих підприємств, таких як «Турбоатом» і «Хартрон», а також з допомогою державних компаній і корпорацій, використовуючи возможности кабинета министров, сформируем, начиная с нынешнего года, портфель заказов, который способен будет реализовать завод Шевченка. Щодо фінансового положення робітників, то його в обладміністрації вирішили покращити поки за рахунок кредитних ресурсів. За день-два заводчани отримають зарплату за один місяць. Решту ж боргів, пообіцяв губернатор, виплатять до липня. Олена Мітясова, Олег Синицький, Харківські ізвістя. З якісною питною водою буде.